Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні українські громадяни, я звертаюся до вас. До колег-депутатів, видно, марне звертатися, тому що вони заклопотані хто бійками, хто власними піарами, хто рейтингами. Мало хто думає насправді про людей праці. Мало хто думає про ветеранів, про інвалідів, про пенсіонерів, про дітей-сиріт, про всіх тих нужденних, які потребують допомоги, уваги і підтримки держави. Сьогодні більшість із вас, хто ходить по судах, бачить, наскільки реальна ситуація в судах відрізняється від розмов про те, що у нас ідуть реформи в правосудді. Як і раніше, проста нормальна людина, в якої немає волохатої руки, в якої немає мішка грошей, в якої немає папи, мами, судді чи прокурора, не може захистити свої права. І тому всі розмови про те, що відбувається судова реформа, це ширма, за якою ховається перерозподіл впливу на судову гілку влади. Про українця, про того, хто мав би в першу чергу бути захищеним судом, забули і ніхто не пам'ятає. Який інвестор прийде в Україну, коли віджимають бізнес, коли забирають майно, коли забирають будь-які можливості законного захисту? А коли в Україні не буде інвестора, це означає, що наші українці не матимуть роботи і зарплати. Тому Радикальна партія пропонує не оці собачі бої, які ви бачите в парламенті, принизливі для кожного українця бої. Радикальна партія пропонує українцям стратегію подолання бідності, щоб українці мали роботу, гідну зарплату, підтримка національного виробництва, захист нашої рідної країни. От що треба людям. І ми знаємо, як це зробити, щоб кожному українцю дати роботу, зарплату і гідне життя.